Я рада вітати всіх глядачів телеканалу М-Студіо. Ви дивитеся «Громадський контроль». І сьогодні ми обговоримо доволі таки важливу соціальну тему – діти-сироти та їхня доля після випуску із спеціалізованих закладів. Ми також поговоримо про проблеми, з якими вони зіштовхуються, та куди з ними можна звертатися. З цього приводу ми поговоримо з нашими гостями. Я рада вітати Костянтин Молнар, директор Мукачівського центру, місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Євген Володимир, хлопець-сирота, який після випуску із школи-інтернат фактично внаслідок дій аферистів опинився без житла, і Роман Бухтояров, його адвокат. Я вас вітаю, ну і прошу трішки нагадати нам вашу історію. Почалося це з навчання в школі-інтернаті. Навчався я там з 2000 по 2008 рік, закінчив навчання і звернувся до Ужгородської міської ради за своїм майном. Там мені повідомили, що моє майно є обміняне на будинок. І я поїхав за тією адресою, де це майно було, і вже тоді я дізнався, що там щось недобре, так як там жили люди. Після цього я звернувся до прокуратури разом з Романом. Ми написали заяву, де просили провести службове розслідування на рахунок цієї історії. І вже з того моменту фактично почалися суди. Тобто за великий досить період нам таки вдалося скасувати договір купівлі-продажу, який був заключений між якимось Лацько, який представляв мої інтереси та мамині, і між людьми, які там жили колись. Скільки судів загалом відбулося з вашої справи? Дуже багато. Ну, самі судові засідання, вони були дуже тривалі, десь 50 точно їх було. Навіть більше, мені здається. Чи мала мати право розпоряджатися вашим майном, коли ви перебували у школі-інтернат? Ні. Вона не мала права, так як вона була фактично через 3 місяці, як мене забрали до інтернату, вона була позбавлена батьківських прав, а батько був записаний по статті 135, тобто як мати-одиночка. Я зрозуміла. Скажіть, будь ласка, от ви вперше зіштовхувалися з такою ситуацією? Ну і взагалі, чи наскільки ці випадки часті? І взагалі, от можете нам трішки розказати, от ну як взагалі відбуваються такі от справи? Дитина в інтернаті, батьки розпоряджаються майном, діти виходять із спеціалізованого закладу і фактично не мають куди йти. Доброго дня. Ну, це, звичайно, це не є поодинокий випадок. В випадку з Євгеном ситуація була така. На той час я працював в ліцеї юристом, і це був перші дітки, які поступляли з ліцею, в кількості 24 дитини з Перечинської школи-інтернат. І двоє було без школи-інтернат, з загальноосвітньої школи, вроді би з Куцького району і з Мукачівського району. Тут є специфіка прийому, тому що це є діти-сироти. І, по-перше, має бути все забезпечення, яке у них було в інтернаті, тобто прийом документів, і додатково іде ще довідка про наявність житла або відсутність житла, оскільки йде, по суті, зміна опікуна. Поки вони навчаються в інтернаті, опікуном є навчальний заклад в особі директора навчального закладу. З того моменту, коли вони вже випускаються з загальноосвітніх школ, інтернатів, іде фактично зміна опікуна, і опікуном стає той навчальний заклад, куди вони йдуть на навчання. В даному випадку це був наш ліцей. І тут йде специфіка вже самого безпосереднього прийому документів. Ніхто із дітей разом з повним пакетом документів не приносив довідку про наявність або відсутність житла. Це я вже особисто витребовував до прийому документів з того закладу, де вони навчалися. Деякі були, деякі не були. Але не було правової підстави відмовити дитині у навчанні в зв'язку з тим, що немає довідку. Дитина не може відповідати за бездіяльність попереднього опікуна і бути відмова, по суті, в прийнятті на навчання. Тому приймалися всі. І далі в процесі я вже наводив справки про наявність і відсутність житла. На Женю поступало також дуже багато дітей, і така проблема була досить поширена. Фактично ні в кого не було житла. Коли почали приходити відповіді, з цих відповідей почалося, що у них було житло, але відчуджено. Було, але відчуджено. Було, але відчуджено. І тут питання, яким чином воно було відчуджено, в
Це було повністю за дозволом на той час директора Перечинської школи-інтернату. Тобто перед поступленням або до вищих навчальних закладів, або до професійно-технічних навчальних закладів майно було вже відчуджено. Тобто у них майна, по суті, не було. І з того часу починається вже боротьба по тому, щоб це майно повертати у законну власність дітей серед осіб, позбавлених батьківського опікування. В даному випадку з Євгеном, по суті, це 50% вдалося, тому що будинок, по суті, повернувся. Іншим так само повернулося. Але тут питання, коли вони, а якщо діти не хочуть навчатися далі в професійно-технічних навчальних закладах, вищих навчальних закладах, вони хочуть там іти, допустимо, працювати. Вони виходять з інтернату. І тут їм оголошують, а у вас нема житла. Все. Вони, по суті, знаходяться у нас на вулиці. З цією метою в Перечині спустя 8 років придумали соціальне житло. Тобто цей гуртожиток на базі бувшої військової частини, діти, які не мають житла, вони поселяються в цей гуртожиток. Але питання виникає в іншому. У них же то було житло? Звідки цих дітей забирали в інтернати? Батьки вже позбавляли батьківських прав? Тобто, ну, звідки ж їх брали? Їх на вулиці знаходили? Дитина-сирота, особа батьківського піклування – це відсутність батьків. Тобто померли або позбавлені батьківського піклування. У нашому випадку 100% дітей батьки були позбавлені батьківського піклування. Тобто звідки ж цих дітей забирали? Ну і можна вважати, що фактично десь в результаті своєї необізнаності діти просто здаються і вони от приймають оце соціальне житло, як ви сказали, що в останні роки вже було прийнято. Вони просто йдуть жити в гуртожиток, не знаючи, що можливо в них там десь дійсно є квартира, так, але яку просто також десь незаконним шляхом. У них не було вибору. До 2013 року у них не було вибору. Вони звертаються до приватних адвокатів, образно, або юристів, які хочуть кошти за свою роботу. Ну це, в принципі, десь правомірно. Тому що людина працює. У дітей немає коштів. Да, хто має совість або якісь життєві принципи, він допомагає. Хто не має, на це його право, звичайно. Але у дітей немає коштів. З 13-го року трошки краще, тому що є вже центр безоплатної правової допомоги. Але знову-таки необізнаність людей, правова необізнаність людей підштовхує до того, щоб вони приймали це от тимчасове житло, тому що немає куди діватися. І вони йдуть, це тимчасове житло, звичайно. Але держава на цьому робить піар. От вони дають житло і люди мають де жити. Ніхто не каже, що вони тимчасово мають де жити. До певного віку, до певного проміжку часу. А далі вони знову кинуті на вулицю. Оце от є дійсна проблема. Женя, ще одна дитина з Харківської області, це дві дитини, які я мав зараз за свою практику, що почали воювати і відбили це житло. Тобто є механізми, правові механізми, коли людина хоче чогось добитися, вона цього добивається. Інші кажуть, нам ми рішали. Ну, рішали це у нас в Україні поширене явище, ми рішали. Але все життя рішати не будеш, тому що рішати є, закінчується. Гроші закінчуються. І тоді вже настає справедливість. У даному випадку Женю так воно і є. Всі рішали. Рішали. Гроші закінчилися, і справедливість вона, в принципі, є. Питання до вас. Наскільки часто от з якимись такими подібними ситуаціями звертаються у центр надання безоплатної допомоги? Ну і чи можете ви допомогти? Чи бували от такі випадки, коли ви дійсно от брали на себе, можливо, розібравшись в ситуації, ви розуміли, що ця людина дійсно потребує допомоги? Зрозуміло. За 2,5 роки існування і роботи Мукачського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги ми мали лише два таких випадки, коли діти-сироти зверталися за правовою допомогою до центру. Відмінність від випадку, який навів нам Євген, от до Мукачського центру звернувся, ну, із етичних міркувань, ми не будемо називати ні прізвища, ні адреси проживання наших клієнтів, які звернулися до центру. До нас звернулася дитина, яка також проживала, виховувалася в дитячому будинку. І після того, як вона вийшла з дитячого будинку за віком, з'ясовуючи питання за своїх родичів, хлопець з'ясував, що у 2002 році у нього померла мати. Мати померла у тубдиспансері під час лікування, де вона знаходилась 10 місяців на лікуванні. Але за 10 днів до її смерті, за рішенням суду, Мукачського міськрайонного суду, вона була позбавлена житла в зв'язку з тим, що вона більше як півроку не проживала за даною адресою.
От. Зрозуміло, що ніхто не став на той час, це було 2002 рік, ніхто не став з'ясовувати, чому вона не проживала за даною адресою більше, ніж 6 місяців. Якщо б соціальні служби або інші заінтересовані органи хотіли встановити причину, вони б з'ясували, що людина перебувала на лікуванні, стаціонарному лікуванні у топ-диспансері. Але позбавивши мати, позбавивши цю жінку права власності, права проживання і користування цим житлом, ніхто не перевірив, чи хтось був зареєстрований за цією адресою ще. А дитина в цей час знаходилась у дитячому будинку. І фактично, коли дитина, от вже будучи дорослою, дізналася про ці обставини, вона звернулася до Мукачського місцевого центру. Ну тут я би хотів ще що зауважити, що важливу і вирішальну таку дію вчинили волонтери одної з громадських організацій міста Мукачево. Вони дізналися про цю історію дітини-сироти, і вони забили тривогу, фактично допомогли дитині знайти механізм реалізації порушених своїх прав через надання правової допомоги. І вони підштовхнули цю дитину звернутися до Мукачського центру і отримати оцю правову допомогу. Наразі ми не можемо сказати, яка остаточна крапка покладена в цій історії, тому що адвокати, які працюють над цією справою, підготували документи і звернулися як до правоохоронних органів, так і до суду з позовом. З позовною заявою до суду. Наразі справа призначена до розгляду, але рішення остаточного у справі нема. Тому говорити про якийсь позитивний досвід чи позитивний результат у цій справі передчасно. Але вже можна зрозуміти, що такі випадки не поодинокі, це перше. Друге, знову ж таки, ви говорили про соціальні служби, які, можливо, десь не догледіли. Ну і у випадку із Євгеном була аналогічна ситуація, коли покращення ніби житлових умов, я так зрозуміла, було абсолютно не покращенням. Була я в неділю, буквально бачила я будинок, виглядає він зовні досить непогано, але я так зрозуміла, що на час обміну вже він ще був не абсолютно не такий. Він був наполу розвалений. Ну, це як мені мати розказувала, коли я з нею бачився. Вона мені розказала таку історію, що цей будинок фактично вона бачила тільки один раз. Тобто, коли створювався сам цей обмін, тобто при цьому обміні вона не була в цьому будинку, типу це оформлялося все у місті Мукачеві. Не буду теж з етичних міркувань називати нотаріуса, який це все робив. Ну і вона його побачила, цей будинок, коли вже в неї не було виходу, вона мусила його продавати. Вона його побачила, що він був розвалений, тобто там взагалі не було ні калітки, нічого такого, щоб ну, придатне дійсно було. На рахунок квартири я теж можу сказати одно, що там також не було таких умов, але вони були набагато краще. Тобто квартира в центрі, а будинок знаходиться десь за 100 кілометрів. Ну, до 100 кілометрів з Мукачева. Ну і, власне, я так зрозуміла, що при тому всьому мати, обмінюючи одну нерухомість на іншу, все ж таки померла у будинку престарілих. Так, існує ще такий факт, що взагалі оцей обмін, заяву на дозвіл, ну це я так вважаю, і зараз це правоохоронні органи розслідують, те, що взагалі заява є фіктивною, яка вона, з якою вона зверталася до Ужгородської міської ради за дозволом. Ну і, власне, у мене таке питання, можливо, воно глобальне, можливо, воно дуже наївне, але тим не менше, от випадки не поодинокі. Багато де фігурував заклад навчальний, Перечинський інтернат. Невже ніхто не звернув увагу з високопосадовців, що фігурує одне прізвище, постійно практично одна ситуація – відчуження майна. От що можна взагалі про це сказати? Я пояснюю це дуже просто. Коли йде зміна опікуна, то дитинка навчається або 9 років, або 11 років, або 8, або 6, немає різниці в навчальному закладі. Тобто опікун знає цю дитину, знає її проблеми, чудово знає. Потім, коли йде зміна опікуна, дитинка йде в новий колектив, є новий опікун, директор навчального закладу. Пустимо, наш ліцей, він був немалий, але
набагато менше, ніж національний університет Ужгуна. Потім у нас навчається 800 дітей, в Ужгуні навчається біля 5-6 тисяч, можливо, я не знаю кількість. І опікун цього майна не знає і не може знати теоретично про всі проблеми дітей-сиріт. Для цього є інші структури. Є кадри, є юридичні відділи, є все, є інші, по суті, структури. І тут вже йде на совість даних працівників. Мені на той час дуже повезло, тому що в мене був керівником Шевчук Олександр Вікторович, який робив все для того, щоб це повернути. Завдячуючи йому, діти, які випускалися при ньому, не залишилися на вулиці. Вони отримували своє житло, коли вдавалося, коли не вдавалося. Один або двоє дітей були влаштовані в цей тимчасовий притулок, поки не вирішиться питання з житлом. Але ніхто не виходив на вулицю, всі виходили з робочими місцями. Це є на совість керівника. Інші навчальні заклади я не знаю, я не можу давати оцінку, тому що я там не працював, я не знаю. Я можу казати тільки за той навчальний заклад, де я працював. Жодна дитина не опинилася на вулиці і без роботи. В Ужгуні ситуація, допустимо, буде трошечки гірша, тому що є більша кількість дітей. І керівник просто фізично не встигає. На керівнику є, крім цієї проблеми, є багато інших проблем. Є забезпечення функціонального навчального закладу, фінансування, організація роботи. Це дуже потужний об'єм роботи. І казати, що от керівник не знає, не знав, ну давайте тоді казати, а чому перший навчальний заклад не довів цю проблему. Простіше постійно працювати з коренями проблеми. Коли дитинка йде в інтернат, її забирають звідкись, з будинку. І опікун знає, що її забрали з адреси, допустимо, там, Генерала Свободи 8. І зразу опікун має подати запити і встановити, зберегти це житло. І подати інформацію в міськраду, тому що є він, поки оформлюється опікунство, бо вже є опікунство. Він повідомляє, що це житло зареєстроване за неповнолітнім. Все. Ніхто цих повідомлень не робить. І з цього виникає проблема. Міськрада зараз каже, а ми не знали в случаї Євгена, що там є неповнолітні, а запит не подали. А давайте будемо зараз шукати крайніх. Хто крайній? Буде крайній прибиральниця з міськради, тому що вона випадково прибрала цю бумажку, мусорне відро. Звичайно. Ніхто не ставить питання, а коли вже йде глобальне питання і слідство розбирається в даних питаннях, починається знову питання, а давайте ми порішаємо. Тобто спочатку порішали, щоб відібрали квартиру, а далі порішають слідчим, щоб він закрив кримінальне провадження. За Женіну питання знають і за його проблему знають. Був коментар і речника головного управління поліції, і інших, але далі йде, давайте порішаємо. Да не порішаєте ви, шановні, це питання. Ну просто ви не порішаєте. Ці, хто буде рішати, буде бити по руках. От і все. Взяли питання, є кримінальне провадження, встановили обставини, наказуєте винуватих. Не дивіться, що там Іванов, Петров, Сидоров, або він там був міським головою, або не. Яка різниця? Забрав, відповідає. От щоб когось покарали. Я впевнена, що така ситуація не лише десь у Закарпатті. От взагалі, можливо, ви чули про те? Єдиний прецедент був в Харківській області, коли одного посадовця покарали. Дуже потужно, я вважаю, так покарали. 850 гривень штрафу і закрили кримінальне провадження в зв'язку з спливом терміну давності. А дитина втратила житло. Все. Все. Це все покарання. В даному випадку з Євгеном така сама ситуація. Вони кваліфікують злочин невеликої тяжкості. Термін притягнення до покарання 2 роки. З 2 років сплило. Зараз встановлюють винувату особу. Закривають кримінальне провадження в зв'язку з певним терміном давності, призначають йому покарання. Але від цього нікому не легше. Так, звичайно, це встановлення перших обставин іти далі з позовом в суд. Але у дитини забрали квартиру. Чиновники нашої Ужгородської міськради забрали у Євгена дитинство, по суті. Забрали мати, забрали батька, забрали квартиру, забрали дитинство, викинули в інтернат. Давайте, якщо по справедливості брати, я працюю завжди по справедливості. Закон це дійшло. Повернули вліво, повернули вправо. Як хочемо. Я працюю по справедливості. Давайте тепер ми заберемо дитинство у дітей, міського голови, який був, виконавчих комітетів, позабираємо дитинство у їхніх дітей, щоб була справедливість. Буде справедливо? Я думаю, так. Да. Якщо ні, то тоді працюйте, шановні. Працюйте, наказуйте винуватих, повертайте дитині житло. Це його житло, там, де він виріс. У нього там були свої іграшки. У нього було там дитинство, були батьки.
Якщо хочете по закону, працюйте по закону, по справедливості, я вам кажу, давайте по справедливості, позабираємо ваших дітей дитинство, кинемо їх в інтернат. І потім вони будуть жити на вулиці. Ну і зрештою, я думаю, можливо, от все ж таки нас дивляться люди, які зіштовхувалися з якимись такими подібними проблемами. Тому я дам слово вам, щоб ви трішки розказали про вашу організацію, чим вона займається. Ну і, власне, чи можуть звертатися до вас люди і от із такими проблемами, можливо, щоб десь допомога була і, можливо, десь дійсно безоплатна. Місцеві центри створені Міністерством юстиції України, і фактично вони працюють із липня, з 1 липня 2015 року. Це новоутворені організації, структури Міністерства юстиції і фактично такого соціального напрямку. Це соціальний проєкт Міністерства юстиції, спрямований на отриманні, на наданні можливості певним категоріям осіб, яка перерахована в статті 14 закону України про безоплатну правову допомогу. І вона надається уразливим категоріям, верствам населення. Це малозабезпечені особи, це люди з особливими потребностями, ми кажемо на них, інколи кажуть інваліди. Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, це учасники АТО і тимчасово переміщені особи. Є цілий перелік осіб, які отримують от таку безоплатну правову допомогу, яка заключає з собою отримання в двох виглядах. Це первинна правова допомога у вигляді консультації, або порад, або роз'яснень. І вторинна правова допомога – це складання процесуальних документів і представництво інтересів людей в судах. Держава бере на себе зобов'язання оплачувати послугу адвоката. І це вагомий кусок тих витрат, які повинна нести особа, які, можливо, може нести особа, яка відновлює порушення свої права або хоче захистити свої права в суді. Всі решта послуг – це сплата судового збору або може бути не тільки сплата судового збору, а всі інші витрати у вигляді, скажімо, які несе особа під час судових розглядів, це проведення експертиз, листування і так далі, несе особа, клієнт, яка звернулася до цих центрів. Фактично, цією соціальною програмою держава надає можливість людям отримати правову допомогу в такій категорії осіб, вразливій. Основно вразливі категорії осіб. До речі, було б, навірно, правильно сказати, довести, що станом на сьогоднішній день до Мукачевського місцевого центру лише цього року звернулося 2386 осіб, із яких 454 особи отримали доручення на представництво в їх судах, і зараз адвокати, вже є і позитивні вирішені справи, і адвокати, фактично, і юристи, адвокати силами працівників центру, відновлюються порушені права осіб в судах і в державних органах влади, і інших установах. Наскільки хочуть адвокати співпрацювати, йти на співпрацю у цій сфері? Я би сказав, що є певна категорія адвокатів, які не бачать в цій роботі великого заробітку. Значна частина адвокатів, я би сказав, навіть працюють вже не настільки за гроші, як на волонтерських якихось засадах. І розуміючи, що крім того, щоб отримати таку правову допомогу, інших засобів у людей немає. І тому в більшій своїй частині адвокати працюють, будемо казати, не за ті гроші, які би вони отримували, працюючи з іншою категорією осіб. До вас відразу запитання. Ви, я так зрозуміла, дуже велику частину клієнтів, я не назву їх, в ліцеї, коли ви працювали, знаходили базу. Чи звертаються тепер до вас також з проханням допомогти? Можливо, ви відгукуєтеся, десь подібні бачите ситуації.
Небагато, але деякі звертаються діти, які от з певним проміжком часу вони зрозуміли, що вони втратили житло. А давайте будемо робити. Робимо. Проблем нема. Я тут слід сказати, є дійсно створено в 2013 році Центр безоплатної правової допомоги. У нас в Закарпатті, я кажу за Закарпаття, я поки живу в Закарпатті, працюю в Закарпатті, я кажу за Закарпаття. У нас дуже потужний колектив в Центрі безоплатної правової допомоги. Дійсно, люди-професіонали працюють в цій системі. Люди, які хочуть розвивати цю систему, і вони її дійсно розвивають, цю систему. Але з браком або фінансування, як завжди в нашій державі, або інші проблеми, це є проблеми вже внутрішні, які постійно вирішуються. Але дійсно професіонали працюють. Налагоджена система в Ужгороді, в Мукачеві, в Сваляві, в Хусті. Дійсно, директора бюро – професійні люди. Керівник очолює Закарпатську область – професійна людина. Да, десь не вистачає часу, але тут має вже бути і люди трошечки мають самостійно. Для людей створили цей центр, але люди мають теж трошечки вже свою правову грамотність самовдосконалювати. Є реклами дуже багато. Будь ласка, звертайтеся, нема проблем. Я сам співпрацюю з центром. Тобто, да, як колега зазначив, де фінансування, оплата, вона не є, допустимо, пропорційна, але на цьому питання. Я получаю насолоду від того, що я, допустимо, взяв роботу, я її взяв, я її виграв. Я приватний адвокат. Я працюю з центром на контракті. Це мій, це моя робота. Для мене немає межі або безоплатна, або приватна справа. Люди мають самі вдосконалюватися і знати цю проблему. Ніхто не прийде до людини додому і не скаже, от центр, будь ласка, звертайся. Хоча це робиться. Працівниками центру робиться робота дуже велика, щоб до людей донести. Але якщо людина сама буде лежати на дивані і чекати, поки до неї прийде, цього не буде. Зараз є інтернет, телебачення, є багато реклами. Да, є люди, які, може, не підпадають під категорію осіб, яким надається правова допомога. Проблем нема, але працівники центру не відкажуть допомогти. Допоможуть скласти процесуальний документ, да, інше. Є адвокати, які займаються цим питанням. Може людина, він допоможе, проблем нема. Людина має перша зробити крок собі на допомогу. Так, як діти звертаються, роблять. Все, що можна, все, що можливо, це робиться. Є українські волонтерські організації, які займаються даними питаннями дітей-сиріт по Україні. Да, вони займаються. Да, в нашій державі важко повернути втрачене роками житло. Але воно повертається. От приклад Євгена. Воно повертається. Будинок повернутий, будемо повертати квартиру. І незалежно, хоче власник, не хоче власник, ця квартира повернеться. Бажає, не бажає, це вже його питання. Він знав, що він купляє. Він знав. І то, що буду казати, що я не знав, знав. 100% знав. Євген, звідки знали ви? Ну, от, власне, ми з вами колись переписувалися, я запам'ятала, що ви казали, я мав два шляхи. Або боротися за своє житло, або просто піти на вулицю жити. Так. Ну, вже в 8-9 класі я почав усвідомлювати те, що день, рік, два я на вулиці. Тобто, сам випуск із школи-інтернату був такий, що наче й залишали мене в 10 класі, але мені не повідомили про те, що мене залишають. Я не хотів залишатися. Тобто, вийшло так, що вже 1 вересня, коли всі були на перших дзвониках, я приїхав у 5-те училище машинобудівного ліцею. І не хотіли в мене документи приймати, але ж, як каже Роман, що Олександр Вікторович, який там був директор, він запропонував сам. Каже, ідіть, здавайте документи, все буде гаразд. Тобто, якби не той момент, що він війшов у це от становище, взяв мене до себе, то я, мабуть, не знаю, що би було далі зі мною. Уже навчаючись, я зрозумів то, що це училище, воно також не буде вічно. І я почав працювати також після навчальний час і заробляв гроші на квиток до Києва. От в Києві я отримав вищу освіту і зараз я працюю за спеціальністю.
Я зрозуміла. Ну що ж, бачу, тема актуальна і бажаю вам лише позитивного вирішення вашої справи. Я дуже вдячна вам, що ви до нас сьогодні завітали. Ще раз нагадаю нашим глядачам, хто у нас сьогодні був у гостях. Євген Володимир постраждали внаслідок несумлінних дій аферистів. Його адвокат Роман Бухтояров та Костянтин Молнар, директор Мукачівського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Ну а вам, шановні глядачі, я кажу, бути обачними, бережіть себе. Yeah.